Друзі, ну ви ж напевно вже чули про цей повний сором для Ерефії. Отже, щоб ви собі розуміли, Російська Федерація тепер офіційно заявила, що закуповує боєприпаси і снаряди, знаєте вже у кого? Навіть не у Ірану, ні-ні, друзі. У Північної Кореї, тієї самої, якій жерти самі нема чого, яка б ніколи б не існувала без підтримки Китаю, до речі, донедавна самої ж Рашки, друзі. І ніби там страшні цифри, мільйон боєприпасів. Ну я вас закликаю цього не боятися по двох причинах. По-перше, з нинішнім напруженням боїв це зовсім небагато, а по-друге, ви ж не маєте розуміти, що всі ці снаряди треба підвозити по Транссибірській магістралі, і там досить невелика пропускна здатність взагалі цієї залізниці. А найголовніше, друзі, це свідчить про те, що дійсно російська так звана військова промисловість сама не здатна вже ніяким чином забезпечити ніяку російську армію. І це прекрасно, це означає, що дупа для Росії наближається. Але який сором, друзі, Рашка просить допомоги у КНДР. Ha ha ha.